Добрий вечір. В ефірі програма «Вечір». Вечірні Чернігів. Ми працюємо, як завжди, в прямому ефірі. І ще в більш прямому ефірі у нас іде трансляція в Фейсбуці, тому ви можете бути з нашим каналом завжди, скрізь, куди б не захотіли піти. Давайте, як завжди, про найактуальніше, найголовніше, найцікавіше. Так, продовжуємо зустрічатися та говорити з переможцями бюджету участі. І у нас в студії авторка проєкту, який має назву «Відкидні столики для спивування стільчика з ременями безпеки в дитячих поліклініках міста Чернігова». Наталія Воскресенська-Павленко, вітаю вас, пані Наталія. І в підтримку активні мами. Так, Олена Можарівська і Ольга Рис. Вітаємо вас, дівчата, в нашій студії. Отже, будемо говорити про проект. Пані Наталія, трішечки більше розкажіть, на що він направлений, яку мету він несе. Це будуть, ну як вже сама назва довга каже, що це будуть столики і стільчики, а вони будуть в туалетах, в першу чергу, поліклінік міста і філій, а також в роздягальнях басейнів. І крім того, там ще передбачено в роздягальнях басейнів ремені безпеки на тумбах, які вже є, тому що туди ходять дітки з 6 місяців, і дуже незручно мамі перевдягатися, і в той час, коли дитина лежить, вона може в такому віці, вони крутяться, вертяться, тому там ще мають бути ремені безпеки, згідно проєкту цього. А, ну дивіться, поки їх немає, так? Поки там не облаштовано нічого, як ви з цим справлялися і справляєтеся зараз? Ну, справляємося, пристосовуємося, як в нашій країні ми все робимо, пристосовуємося. Але хочеться, якщо це вже в світі є, це вже придумано, то чому би ні? Дуже добре, що ви намагаєтеся це популяризувати, донести, і слава Богу, воно у вас вийшло. Давайте ось, власне, про той досвід, як ви пристосовуєтеся, у наших активних мам запитаємо, пані Ольгу, як ви зараз справляєтеся з цим? Мені зараз трошки легше, моїм дітям, у мене двійнята, їм 4 роки, і ми вже це пережили, скажімо. Але коли вони росли, ці етапи безбар'єрності в суспільстві, ну і різних таких моментів комфортності батьківства, вони були на часі, вони були настільки актуальними, що мені ще тоді хотілося взяти і зробити цей проєкт «Комфортне батьківство», але оскільки в мене були двійнята, я придумала інший сімейний проєкт. І зараз дуже класно, що ця тема артикулюється, піднімається. Про це, власне, знає бізнес, місто і медіа. І тому тут теж є ваша заслуга, що ця тема на часі. Ну, ви ж не будете зупинятися на досягнутому. Я думаю, що ще й третього, можна буде там четвертого, якраз вже буде з комфортним батьківством. Все чудово. Ну, власне, так. Да. Власне, тому і я підтримую морально і по-всякому ці всі ініціативи, тому що ми хочемо третю дитину, і мені би хотілося такого європейського зразку батьківства, коли суспільство з повагою ставиться до праці батьків і показує це на очі. Власне, оціма безбар'єрними ініціативами і такого формату проєкту, як подавала Наталя. Ну, дивіться, за оці останні 4 роки, будемо брати так, чи є якісь позитивні зрушення в нашому місті, наскільки наше місто стало комфортнішим в цьому плані? Олена, може ви скажете? Ну, моїй доньці молодшій зараз 3 роки, і от якраз в цей період я відчувала теж на собі всі переваги або недоліки, і можу сказати, що якісь позитивні зрушення безумовно існують. Це і робота, ремонтні роботи, які проводяться в місті, стало більше місць, куди можна приїхати з візочком. Це і, скажімо так, якісь зрушення в плані того, куди можна зайти з дитиною. З іншого боку, можу сказати, що залишилося ще дуже багато роботи, і це ще треба продовжувати, розвивати. І в першу чергу, мені здається, треба доносити до людей, до суспільства необхідність, навіщо це робити. Так, це у нас був такий вступ. Тепер давайте перейдемо, власне, до вашого проєкту. Більш детально будемо про нього говорити. Ви виграли, і конкуренція цього року була доволі велика. Спершу було 105 проєктів. Деякі були відхилені, правда. Так. Потім перемога була 13 великих, 13 маленьких проєктів. Виділено 19,9 мільйонів цього року. Так. В минулому році це було менше, 14 мільйонів 400 тисяч гривень. Ваш бюджет скільки складає? 130 тисяч 500. Тобто цього. Це у нас маленький проєкт. Маленький. Угу. Поки маленький. Так.
Я сподіваюся, виросте. Дивіться, у нас цього року була кількість голосуючих 19 980 осіб. Тобто це найбільша кількість, це рекорд. Як ви боролися за свої голоси? Нас запекла боротьба була. Яким чином агітували? Розкажіть, да, от тут більш детально. Ну, це секрет фірми, звичайно. Але якщо так, в цілому, ну, у нас афіші були, флеєрами роздавали людям, через Фейсбук, реклама в нас в Фейсбуці була, ми писали пости, ми спілкувалися індивідуально з людьми, агітували, сарафанне радіо, звичайно, ну, багато. Пані Наталя, я тут починаю рахувати, просто, значить, це афіші, флеєра, реклама в Фейсбуці, у вас більше коштів на рекламу пішло, ніж ви отримаєте. Ну, ми нічого не отримаємо, це отримає місто і батьки. Ні, ми жартуємо, насправді. Ми розуміємо, що актуальність вашої ідеї ви, так би мовити, відчули на собі, що є така проблема. От в який момент ви вирішили, що треба писати проєкт бюджету участі і боротися за свої права? Ну, я, коли в мене з'явилася дитина, я так само на собі ці всі недоліки відчула. І ще тим паче для мене це було гостро, оскільки я деякий час за кордоном жила, тому мені взагалі є з чим порівнювати, тому реалії так важкувато приймалися. А я така людина ініціативна, активна. Якщо я бачу, що я щось можу зробити, я беру і роблю. Я не чекаю там, що хтось щось. Я беру і роблю. Я хотіла ще минулого року подати, але маленька дитина ще зовсім була, у мене не було часу на це. Ну і в цьому році вже так склалися обставини, що я наважилася. Трошки підросла дитина. Дитина підросла 2 роки вже. А, 2 роки. Так. Ну, погляді, нам 2, 3, 4. Чудово, да, ви правильно сіли. Да, все так і є. І насправді, ну, нам уже так само це не дуже актуально. Ми вже великі. Треба було 4-го брати, коли там рік, і потім 5-го. Ну, да. Ну, але на перспективу. Для батьків, для майбутніх батьків, можливо, так? Так. Залишиться. І знову ж таки, цей проєкт буде реалізовуватися в 2020 році. Угу. Поки там все діло, то на перспективу. Дивіться, от прийшли ви в поліклініку, наприклад, так, вам захотілося, вибачте, в дамську кімнату сходити. Що робити з дитиною? На кого його залишити? Чи виходите всією сім'єю, всією родиною в ту поліклініку, аби на когось залишити маленького? Ну, власне, цей проєкт так і народився. Він не був придуманий там зі стелі, так? Він, власне, і народився, тому от, ви що так і розказуєте реальну потреба. Ситуацію. Да. Ну, ці ситуації відбувалися 2 рази на тиждень, це як мінімум, оскільки ми ходимо в басейн з народження, і я живу дуже далеко від поліклініки на Ракасовську. Тому у нас займала дорогу в одну сторону тільки годину, в другу, поки ми в басейні, там всі ці речі, то у нас півдня уходила на походи в басейн. Тому, звичайно, і туалетна кімната потрібна, і змінити підгузок, і погодувати. І, ну, раніше я сама ходила, тобто мене не було зі мною свити в вигляді тата, бабусь, дідусів. Я сама ходила, і це досить важко було. Ну, це... скажімо так, то ця туалетна тема, не хочеться вдаватися в якісь там деталі, але це дуже важко пристосуватися, коли в тебе дитина на руках, і сходити в туалет, вибачте. Тим паче наявність цих столиків і стільчиків в туалетах дасть можливість і татам проводити гігієнічні процедури дитині, оскільки, наприклад, тумба, яка є в кімнаті для годування, для тата це не зовсім зручно, оскільки там жінки годують грудьми, і це не зовсім комфортно обом статям. Так? Плюс, наприклад, якщо казати за поліклініку на Ракосовського, в цій кімнаті матері і дитини, якщо так її назвемо, там немає навіть умивальника, де помити руки. Тобто в поліклініці купа мікробів всього, ти йдеш годувати дитину або змінювати підгузок, в тебе руки брудні. Знову ж таки, після цих всіх гігієнічних процедур треба, звичайно ж, помити руки, все. А цього зробити неможливо. Щоб піти з
дитиною, наприклад, в туалет ті ж самі руки помити, дитину нікуди не положиш, щоб це все зробити. Не пристосовано до таких елементарних речах. Так само підгузок викинути нема куди. Якщо це буде в туалеті, ці сповивальні столики і стільчики, можна і викинути підгузок, і помити руки, і татам користуватися, і знову ж таки в туалет сходити батькам, вибачте. Але це базова потреба людська. Наскільки я знаю, пані Наталія, ви проживали за кордоном певний час, так? Mm-hmm. Тобто ви бачите явну картину, як там з цим справляються. От розкажіть трішечки, як там справляються батьки? Безбар'єрне середовище, тобто всюди можна заїхати з коляскою. В плані магазини, якщо там сходинки, то там є пандус або ліфт, тобто немає потреби коляску на собі тягнути. Так само доступність в плані заїхати в поліклініку, в будь-який заклад охорони здоров'я, магазини, всюди можна заїхати з коляскою. У нас, я не розумію взагалі чому, але в заклади охорони здоров'я в жодне тебе не пустять з коляскою. Ну, тобто це взагалі закриті двері. Знову ж таки, наявність кімнат для батьків і дітей, де можна змінити підгузок, де можна дитину погодувати. Тобто це і в кафе, і в торгових центрах, тротуари, по яким можна їздити з коляскою, а не по всім ямкам постійним, транспорт. Низька посадка автобусів, широко відкриваючися, двері, які широко відкриваються, місце, де можна з коляскою заїхати. І це ж знову ж таки не тільки для батьків з колясками, а людей з обмеженими можливостями. Тобто люди там живуть повноцінним життям, не дивлячись на те, що їм там вже 80 років, і вони там на візочку спеціально пересуваються, або людина-інвалід. Тобто людина може і в кінотеатр потрапити, і в кафе, і так далі. У нас, на жаль, це все ще далеко від такого прикладу, але потрошку сподіваємося, що ситуація буде змінюватися. Я взагалі вважаю, що батьківство, воно має бути щастям, а не таким випробуванням. Тобто часто батьки замкнуті в межах свого двору, тому що кудись виїхати в місто з дитиною, якщо в тебе немає допомоги з собою, да, то це дуже важко. У нас взяти ті самі маленькі маршрутки, куди ти з коляскою не потрапиш. Mm-hmm. Одиниці взагалі тролейбусів, автобусів, куди можна потрапити з коляскою. Тобто або пішки, або на таксі в основному. Ну, знову ж таки, кудись виїхати в місто, добратися з однієї частини в іншу, ну, практично дуже важко. Змінити дитині підгузок або десь погодувати, якщо говорити про грудне вигодовування. Ну, всюди треба лайфхаки, і мами, і тати. Предмет окремої програми – лайфхаки мами і тата. Да. З приводу вашого такого рейду, який колись відбувався, навіть один з центральних каналів це показав, ви перевіряли заклади харчування. Ми регулярно це робимо. Скажіть, будь ласка, чи охоче вас взагалі туди пускали? І чи у всіх закладах, і чи всі заклади пристосовані до того, аби на візочках мама потрапила туди? Заклади називати не будемо, говоримо трошки загально. Так, да? Може, дівчата розкажуть. Лена. Хто з вас головний ревізор? У нас. До Олени, так. Ну, скажімо так, я в деяких зустрічах приймала участь, в деяких ні. У нас, в принципі, в більшості ставляться доброзичливо, але якщо говорити про те, як обладнаний чи готовий заклад приймати батьків з дітьми, то, ну, можливо, є якесь місце, невелике місце, де можна якось розташувати дитину, але все ж таки не настільки, як хотілося б, щоб це було. Тобто можливість мамі і татові сісти, там, повечеряти чи пообідати і поговорити про щось і так далі, ну, є не в усіх закладах. І в цьому плані, скажімо так, матеріально-технічне забезпечення, воно бажає бути кращим. Зустріч, як правило, люди доброзичливі. Да? Вони, коли бачать, мами прийшли з дітьми і так допомагають далі. Допомагають навіть вони занести візочок. Так, вони допомагають занести, вони зустрічають, вони якісь розмальовки дають і так далі. Ось, в принципі, атмосфера дружня і доброзичлива.
якби, але в кінці ми залишаємо, як правило, якийсь такий звіт у соцмережах з рекомендаціями, ну і там, в принципі, можна побачити, які рекомендації по якому закладу для того, щоб зробити перебування мами і тата комфортнішим з дитиною. Я би хотіла доповнити, що, ну, скажімо, пункти, да, на які ми звертаємо увагу і які ми рекомендуємо заклади, це наявність дитячого меню, наявність таких пристосувань, як стільчик для дитини, щоб він поруч за столиком краще дитини сидів. А якщо двійнята, то... Реальна проблема. Ну, от ми коли росли, ну, закладів взагалі, ну, їх дуже мало, скажімо так, де два стільчика. Тобто, ну, це... Ті ж саме і сповивальний столик в санітарній кімнаті, дитяча зона, да, ігрова, де б діти могли погратися. І таких закладів, на жаль, на пальцях можна перерахувати. Їх в Чернігові не так багато. От з приводу дитячого меню, так, дуже цікаво, тому що приходиш інколи там з дитиною, наприклад, так, мама не взяла з собою щось йому поїсти, а, ну, хотілося б замовити, просто погодувати, є стільчик, так, для цього, він там буде щось собі їсти, от, в плані його харчування. Зараз же такого немає взагалі, тобто нічого замовити дитині не можна. Ні, є заклади. Є? Так, є їх небагато просто, ми їх шукаємо. Так, це як перлинки такі в місті Чернігові. Да, так, да, і ми плануємо зробити, до речі, мапу дружніх місць до батьків з дітьми. Тому ми рекомендуємо закладам пристосовуватися, щоб на цю мапу потрапити. Я перепрошую, так, я поки ще не тато, так? У мене питання, дитяче меню, що там має бути? Ну, от, плюс-мінус, хоча б декілька прикладів. Бо, правда, поки я не розумію різниці. Молочні каші, якісь гарніри, тобто дітки можуть і пюрешку покушати, ну це більш старші, звично, дітки. І, до речі, якщо це зовсім малюки, які знаходяться на штучному вигодовуванні, то це не дуже великі витрати для закладу закупити які пристосування для підігріву цих бутилочок. Тому що, і, ну, очевидно, якщо в тебе дуже маленька дитина, і ти не годуєш її грудьми, тобі треба буде десь цю суміш підігрівати або кашку. Тому такий теж лайфхак для закладів, які хочуть все-таки вболівають за проект «Комфортне батьківство». Ну і, власне, айстрав, ну це можуть бути якісь на пару котлетки. Ну, я не знаю. Знайти варіанти. Я знаю заклад, де більше 20 я, власне, працюю в цьому закладі, де більше 20 страв, які пропонують для дітей. Тобто буває. Я так чомусь навчаюся. Ні, дивіться, з приводу цього рейду, так, який зазняв один із центральних телеканалів, його показали. У вас там дуже було відгуків багато в мережі Facebook, і вони були не дуже такі, скажімо так. Було багато, які там, ну, критикували. Як ви ставитесь взагалі до критики? Ну, особисто я спокійно відношуся, люди мають право на свої точки зору. Це просто якісь ментальні, напевно, речі, тому що от ми навіть з Наталкою обговорювали, що за кордоном до батьківства не ставляться як до подвигу. Там багатодітні сім'ї, де двоє, троє, четверо дітей, тому що, ну, простір, він адаптований для них. І це невелика проблема зібрати їх всіх докупи і кудись поїхати. У нас же це якась просто біг з препятствиями. І люди старші, у кого старші діти, вони вважають, ну, що так має бути. Ну, люди до цього звикли і вважають це нормою, хоча це не норма. Це не норма, коли, ну, суспільство звикло рятувати сім'ї з якимись проблемами, да, допомагати там багатодітним, з особливими дітками. І вважається суспільство нормою, якщо, ну, сім'я звичайна, хоча, ну, це не норма робити для людей батьківство подвигом. Норма, коли всім комфортно. Якщо можна, давайте до проєкту назад повернемося. Поясніть мені, як мають виглядати плюс-мінус ці столики.
розміри плюс-мінус його, як це? Ну, він приблизно в довжину близько метра і в ширину, можливо, пів метра. Тобто він кріпиться до стіни, він займає мінімум місця в зібраному стані. Да? Коли потрібно, його просто опускаєш. Там є ремені безпеки, тобто можна дитину пристібнути. Ремінь, він виглядає плюс-мінус, ну, як простий ремінь, так? Ну, як в колясці, я не знаю, типу з фастексом, знаєте, застіпкою. Я зрозумів, так. Те ж саме стільчик, він взагалі такий маленький, я не знаю, може 30 сантиметрів на 30, можливо, на 40. Він так само до стінки відкидається і потім опускається, коли треба. Дитину пристібуєш і можеш відійти помити руки там чи викинути підгузок. Я, до речі, хочу сказати, що в Україні я таких стільчиків не бачила. Якщо столики, то вони навіть в Чернігові є, в торгових центрах, в деяких кафе. А в стільчиків я таких в Україні не бачила. І коли цей проєкт буде реалізований, то я думаю, що ми будемо першим містом в Україні, який такі новинку таку впровадила, да, сучасну. Я, до речі, коли цей проєкт писала, то я ще мені вартувало зусиль знайти в Україні такі стільчики. Тобто у нас настільки це все ще не популярне, що ще треба пошукати. От. Пані Наталія, ви одна писали проєкт, чи хтось допомагав долучатися до вас? Ну, в основному я сама писала, в основному. Але в процесі всього і агітації, то допомагали батьки з ініціативи «Комфортне батьківство». І взагалі небайдужі батьки, які переживали за цей, вболівали за цей проєкт. Ініціатива «Комфортне батьківство» – це ініціатива була створена мною. Я спочатку просто про ці проблеми, з якими я стикалася, я писала в Фейсбуці, і багато людей долучалися, тобто висловлювали свою підтримку активних батьків, сучасних. І тому я вирішила, що таких батьків треба об'єднати. От ми об'єдналися в таку ініціативу, спільноту. У нас є вайбер-чат, у нас є сторінка в Фейсбуці, так і називається «Комфортне батьківство». І ми там ділимося нашими ідеями, планами, ми координуємося, організовуємося і, як ви кажете, для рейдиці робимо зустрічі і от з проєктами з різними. Тобто у нас, ну, багато напрямків діяльності. А з приводу рейдів, то, ну, вони в нас відбуваються, я б не назвала, напевно, це рейдом, це не зовсім правильно. Це прийшов ревізор. Це нас так назвали в передачі ревізорами, да, але насправді одна з причин цих зустрічей, вони називаються «Добра мама зустрічі». Добра мама, да, так добра, прийшла добра до закладу. Ми шукаємо заклади бебі-френдлі, але крім того, в нас ще мами таким чином і соціалізуються, зустрічаються для того, щоб поспілкуватися, обговорити якісь питання, які для них актуальні. Пані Наталю, дуже добре, що ви не просто спілкуєтеся так між собою, чи там, знаєте, як часто у нас коментарями у Фейсбуці, а окрім цього об'єднуєтеся, намагаєтеся змінити наше місто на краще. Багато чого позитивно. Давайте переходити до традиції. Традиційне питання цього тижня. Так, традиційне питання цього тижня, я ніколи не можу його запам'ятати, добре, тому я скажу, добре. Добре, як завжди, добре, я буду відпрацьовувати. Так, дивіться, цього тижня у нас буде день рекламщика, день рекламіста, тому ми питаємо наших гостей, як ви ставитеся до реклами в принципі, яка вам найбільше подобається, а яка навпаки дуже сильно дратує. Нагадую, що реклама у нас є на вулиці, тобто сітілайти, білборди, є в інтернеті, є на телебаченні, у кого як на із телебаченні, цим? Напевно, найбільше дратує, тому що коли ти дивишся серіал або якусь програму цікаву, тут бац, тобі реклама на 30 хвилин. Чи я не права, дівчата? І у мене інтернет, а як у вас? Мені важко щось негативне сказати, тому що я рекламу люблю, я працюю в цій сфері, це мій інструмент. Тоді вас зі святом, так? Дякую. До реклами я ставлюся з цікавістю. В плані, я завжди, мені завжди цікаво подача, тобто я її дивлюся, але з професійної точки зору. Скрізь, на Ютубі, якщо з'являється, майже до кінця. Рекламу я люблю нативну. Мені здається, це зараз світовий тренд.
І якщо вона подається креативно, завуальовано, з якимось цікавим соціальним підтекстом, все-таки бізнес хоче не хоче, але має бути соціально орієнтований, якщо хоче йти в ногу з часом. Тому якщо це реклама з місією, з цікавим креативним підходом, вона мене просто надихає. Така невеличка лекція для початківців рекламістів. Тобто пропустити рекламу в інтернеті через 2 секунди, ви цього не робите. Ну, іноді, якщо вона дуже погана або дуже політична, я навіть політичну рекламу люблю, але ну якісно пропускаю. Але якщо вона ну дуже погана і задовбала, це теж інтенсивність, це теж має рекламіст враховувати, тому що навіть якщо ти можеш зацікавлену людину просто занудьгувати свою рекламу, це погано, робити так не можна. Так, ми знайшли людину з червоної книги, яка любить рекламу. Ще й в червоному платі дав свій. Я вас точно дуже довго запам'ятаю. Продовжуємо далі. Я в переважній більшості реклами не дивлюся, тому що телевізор не дивлюся вже багато-багато років в інтернеті. От зараз мені подобається таргетована реклама тим, що мені підтягується саме те, що мені в житті потрібно. І це дуже класно. Але загалом, якщо казати, що мені подобається в рекламі, подобається якісно зроблена реклама. Це і відеоконтент, і от те, що Оля каже, якщо ця реклама несе якісь цінності, окрім, власне, товару, продукту. Ось. Але, мабуть, як і більшість людей, ну, по більшій мірі стараюся уникати. Пані Наталія? Ну, я так само телебачення не дивлюся практично, тому не можу сказати. Я не дивлюся, але на нього походжу. Тому дивіться нас у Фейсбуці, правильно? Да. Якщо казати про Ютуб, то в основному я пропускаю. Я чого не люблю? Нав'язливу рекламу так само. Якщо говорити про рекламу в місті, типу сітілатів і бібордів, то я не люблю, коли вона без смаку, тобто псує зовнішній вигляд. Міста там чи імідж, воно не вписується. Але в цілому відношуся спокійно. Ну, вона має бути, реклама. Знову ж таки, коли ми агітували за проєкт, наш бюджет участі, як би ми без реклами були? Ну, але, мабуть, ви це робили цікаво, да? У вас був спеціаліст. Я старалася. Хочу сказати, що це було суперкреативно, але свої результати були. Дівчат, велике спасибі вам. І, по-перше, за те, що ви робите, за те, що знайшли час до нас прийшли. Я пропоную вам двом, знаєте, так зробити сьогодні невеликий відступ від традиції, ми кайте о 12-й буде повтор. Якраз ви найперші. Подивіться телевізор трохи. Дякую. Дякуємо вам. Було дуже комфортно і зручно з вами працювати в нашій студії.